Це єдиний український олімпійський чемпіон Олександр Абраменко. А це єдиний літній трамплін в Миколаєві, де він тренувався і починав свою спортивну кар'єру. Руїни, іржа і сміття – саме так виглядає більшість українських олімпійських об'єктів зараз. Ось тому і не дивно, що вся перспективна спортивна молодь, як, до речі, і не спортивна, з країни намагається втекти. Тільки за останні 5 років ми, як нація, втратили щонайменше 100 потенційних чемпіонів, які зараз виступають під прапорами інших країн. Як скуповують український спорт? Далі. Олімпійці на продаж. Білорусь вміє вчасно запросити людей. Все більше українських спортсменів виступають під прапорами інших країн. Дуже просто наших спортсменів запрошувати, бо здебільшого умови в нас погані. Олімпійським шопоголізмом найбільше страждає Азербайджан, Росія та Білорусь. Саме ці 3 країни найчастіше перекуповують українських спортсменів. Бере, скажімо так, вершки нашого спорту – це, звичайно, Азербайджан. Бо нафтодолари роблять чудеса. Хто за досвідом, а хто за доларами. Спортсмени не люблять про це розповідати. Втім, нам вдалося декого розговорити. Екс-український гімнаст Олег Степко. Олімпіада 2012 представляв Україну. Олімпіада 2016 – Азербайджан. В конце года просто не подписал контракт с Украиной, поставил всех в известность, как бы поехал на переговоры. И там вроде как бы мы сошлись на мнении, и тогда я уже сказал, что я как бы, взял открепление от Украины и переехал туда, в Азербайджан. Олега скаути помітили під час змагань. Я виграв Європу в 13-му году в Москве. І вони мені одразу позвонили. Я сказав хлопцям, що давайте в кінці року вирішити цей вопрос. Травма руки стала вирішальною. Спортсмену потрібно було якісне лікування. В Азербайджані це охоче забезпечили. Я хочу МРТ там. Бам на МРТ. Мені потрібно там операцію. Там бам, поїхала операцію. Всі умови були створені. Що по тренуванням, що по медицині, по страховці. Все було в хорошому плані. В Україні олімпійський спортсмен утримував копійки. А в Україні тоді скільки платили? Доларів 500 у мене вилазило, 600. Азербайджан виявився привабливішим і по грошах. А скільки вони виплатили? Давайте я суму не буду озвучувати. Достатньо. Я себе ні в чому не відказую. Спортсмен планує наступної олімпіади нести прапор Росії. На даний момент я готуюсь на чемпіонат Росії. До Росії заманювали єдиного українського чемпіона цієї олімпіади – фрістайлера Олександра Абраменка. Предложення поступали. Откуда, якщо не секрет? З Росії. Все банально. Справа знову ж таки у грошах. Якщо хтось може пропонувати мені більше, то, звісно, прийдеться. Українського спортсмена Олега Вірняєва також намагалися перекупити. Перші пропонували азербайджанці ще в Лондоні після 2012 року. Потім включились русські. Олімпійський чемпіон відверто розповідає про цифри. 5-ку зелені від регіону зарплата, інститут любой, квартира мені одразу, родителям трудоустройство, ну і плюс ще там від федерації зарплата. Пропонувала своє громадянство і Німеччина. Там где-то зарплата была 3,5 тысячи, и меня сразу это как вскружило, думаю, блин, Германия, здесь же круто все, здесь классно, классно. А потом с тренером разговаривали, он говорит, подожди, говорит, давай ты приедешь в Украину и решим. Если никаких изменений в стране не будет, то валить. Юрій Чебан – каноїст та дворазовий олімпійський чемпіон. Каже, те, що спортсмени йдуть – провина спортивних чиновників. Далі українці добувають для чужих стран, не для своїх. В этом вина тоже как бы министерство. Когда приходит человек с просьбой, они просто забивают на него. Вот и все. Поэтому люди неуслышанные, они принимают такие решения, как бы, с одной стороны, это может как бы, и правильно, если смысл стучаться в закрытые двери. Україна входить у топ-5 країн Європи із найбільшою винагородою за золоту медаль – 125 тисяч доларів. У світовому рейтингу перше місце утримує Азербайджан. За медаль платять $500 000. Казахстан сплачує $250 000. Киргизстан – 200 тисяч УЄ. Узбекистан та Білорусь – по $150 000. тоді як Росія платить $56 тисяч за нагороду. Патріотизм – це важливо, але існують банальні фінансові потреби. Якщо спортсмен не відчуває підтримки від держави, одразу з'являється ризик його втратити. Важко спортсмену почути себе патріотом держави, відчути, якщо ти не відчуваєш підтримки цієї держави. Ірина Марлені – одна із небагатьох, хто одного разу, поїхавши, знову взяла у руки український прапор. У мене був теж дуже важкий період, коли я теж виступала за іншу державу. Теплий грецький клімат та великі гроші все ж не втримали спортсменку на чужій землі. 1,5 роки перед Олімпійськими іграми я виступала за збірну команду Греції. Я повернулася на Україну і рада, що виграла саме за Україну золоту нагороду. І тоді держава винагородила олімпійську чемпіонку із вільної боротьби. Я отримала за золото в Афінах $100 тисяч. Бронзова нагорода моя в Пекіні була $75 тисяч. Це офіційно на рівні держави. Мені подарували житло, автомобілі. У мене була досить хороша зарплата. На офіційному рівні, я пам'ятаю, це, напевно, було, мені важко вже пригадати, напевно, $1500. Втім, преміальні платять лише тим, хто зайняв одне із призових місць на Олімпіаді. За 4-те місце подяки від держави годі чекати, нарікає спортивний експерт. Це типово такий совдепівський підхід, який годують вершки. Тобто годують тих, хто там виграє медалі. А звідки ті медалі беруться, насправді нашим чиновникам їм байдуже. Іван Вербицький – відомий спортивний журналіст. За Олімпійськими іграми професійно слідкує з 2002 року. Як тільки починається Олімпіада, цей чоловік не спить. Уважно спостерігає за кожним виступом. От це Савченко так. За нашим проханням спеціаліст підбиває сумні підсумки. Починаючи з 2002 року, Україна втратила щонайменше 26 спортсменів. І це лише із зимових видів спорту. Найбільше олімпійців поїхало у Росію – 9. Далі Білорусія – 4 спортсменів. За Молдову та Ізраїль виступають по 3 українця, за США – 2. Тоді як за Польщу, Грузію, Болгарію, Німеччину та Туреччину – по 1. З точки зору стабільності там набагато краще. Але засуджувати чи навпаки вигороджувати спортсменів-перебіжчиків ми не беремося. Держава Україна повинна цінувати своїх спортсменів. А це значить не тільки згадувати про них після перемог, а піклуватися продовж всього спортивного життя. У мене є багато знайомих, які попри все, попри те, що їм пропонували гарніші умови виступати за кордоном і фінансування, вони все ж таки залишились на Україні.